як діяти, коли ви побачили, що незнайомцю на вулиці стало зле? Адже швидка навіть на екстрений виклик їде приблизно 10 хвилин. Важливо не тільки час, а й вмілі дії при наданні домедичної допомоги. Тож, що робити в таких випадках і при цьому не зашкодити життю і здоров'ю людини, дізнавались наші журналісти. Право надавати домедичну допомогу має кожен громадянин. Але виникають питання, чи знають пересічні городяни послідовність, за якою необхідно діяти в екстрених ситуаціях, та чи кожному ладні надати допомогу. Якщо вам стало зле на вулиці, чи можна розраховувати на допомогу перехожих до прибуття швидкої допомоги? Ми спитали у миколаївців, яку б допомогу вони надали людині, що знепритомніла на їх очах. Залежить від того, як буде виглядати чоловік. Я попытаюсь определить, что с ним происходит, вот, и, конечно же, скорая помощь. Конечно, в первую очередь я подойду к нему. Ну, если он уже лежит на полу, то с помощью зеркала или мобильного телефона, если поднести его к носу, то можно проверить, дышит человек или нет, и в скорейшем времени вызову скорую. Серед відповідей були і досить незвичайні варіанти першої допомоги непритомному. Потруємо уши. Я потрогаю его пульс. Это есть действенный метод. Или затылочную часть головы нужно активно потереть, для того, чтобы кровообращение в мозгу возобновилось. Это известный принцип. Володимир Бочков – лікар швидкої допомоги. В екстреній медицині чоловік працює понад 8 років. Зазначає, не варто піднімати постраждалого та давати йому будь-які ліки за власним розсудом. К нему нужно в любом случае подойти, спросить, как он себя чувствует. Если человек не отвечает, его можно потормошить, это не запрещается. Если он и на это не реагирует, вызывайте скорую помощь. 103. Я думаю, телефон сейчас всем уже известен. После этого нужно еще проверить наличие дыхания и пульса. Опять-таки, если кругом много людей, дыхание можно не услышать, поднесите запястье к носу и рту. Ви услышите дихання, якщо воно є. Пульс щупається на сонній артерії. У випадку, якщо дихання відсутнє, необхідно починати серцево-легеневу реанімацію інтенсивністю 100 натисків на грудну клітину на хвилину. Це допоможе постраждалому дочекатися допомоги лікарів. Серед розповсюджених випадків, коли людині може стати зле – епілептичний напад. Як би допомогли миколаївці людині в такому разі? Навіть карандаш або якийсь... Це треба знати, щоб як допомогти. Ну, я знаю, що в рот треба... чтобы не закрывался рот. Надо не дать сомкнуться, прикусить язык, то есть надо что-то или ложку. Много кафешек рядом, можно взять ложку, не дать прикусить язык и опять же вызвать, наверное, не отложку. Ой, я сначала испугаюсь, но надо его чем-то накрыть, чем-то темным. Ни в коем случае я знаю, что нельзя засовывать свои руки ему в рот и пытаться достать язык, потому что физически человек не сможет его проглотить. В середньому епілептичний напад триває до 5 хвилин. Головне, чим можна в такому випадку зарадити – підтримати голову або підкласти під неї щось м'яке. Приступ епілепсії, судороги, больной при этом може какое-то время не дышать. Не нужно пытаться ему чем-то расцепить зубы, вставлять металлические предметы и так далее. Ну, есть такое поверье в народе, что это нужно делать. Если такой больной немножко прикусит язык, это не так страшно. Если вы ему сломаете зубы, это будет гораздо хуже. Під час опитування миколаївців лише 5 із 10 респондентів відповіли, що готові підійти до безхатька, якщо тому стане зле, та надати допомогу. Варто пам'ятати, перш за все, необхідно викликати швидку, та при цьому якомога точніше пояснити диспетчеру, де саме знаходиться постраждалий. Вчасно та правильно надана домедична допомога може врятувати людині життя. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, ТНМ «Підсумки».